Рівненчанин Юрій Стріла разом з громадськими активістами заходить до Житомирського апеляційного суду. Військовослужбовець 51-ї механізованої бригади судиться зі своєю військовою частиною. 19 серпня 2014-го у бою під Луганським аеропортом рівненчанин отримав важкі поранення і став інвалідом. Більше року Юрій витратив на лікування, але обіцяних державою виплат у належному обсязі не отримав. Бійця з відмінними характеристиками визнали дезертиром. Відповідно, це все узнали випадково, тому що перестав гроші отримати. Тоді взнали, що проти нього відкрита кримінальна справа, як дезертира. 27 числа по закінченню відпустки він з'являється в частину, 51-ша колишня бригада, 14-та на сьогоднішній день. Йому видають успішно всі папери, хоча паралельно він, ця ж сама бригада його об'явила дезертиром. Видають всі направлення в госпіталь, характеристики, які... відмінний боєць там те. Кримінальну справу за дезертирство закрили, а 15 січня Рівненський суд визнав неправомірними дії військової частини, яка кілька місяців виплачувала бійцю близько 36 гривень грошового забезпечення. Втім, керівництво військової частини вважає, що не мусить платити бійцю, адже той не повідомив керівництво, що знаходиться на лікуванні. Військова частина подала апеляцію. Тому що я призвався 51-шу, а через тиждень ми 128-му командували. Я командир, якщо чесно, своїх там не знав. І потім бригада помінялася на 14-ту, знову командири помінялись. І там, чесно, не розберуха, що вийшло. Там мені ніхто не доповідав, кому доповідати, куди. Я, чесно, не знав, куди доповідати. Ця апеляційна скарга ставить також під питання право на належну пенсію військовослужбовця. Справа в тім, що йому не нараховували відповідне забезпечення. І, відповідно, він має право на отримання відповідне пенсійне забезпечення, виходячи з тої, з тих оплат, які він отримав, перебуваючи на військовій службі. Якщо йому не нараховували, не виплачували, або виплачували їх 33 гривні, ви самі розумієте, що відповідно і розмір тої пенсії буде менше. Житомирський суд апеляцію військової частини не задовольнив. Апеляційну скаргу військової частини польова поштою В0259 Міністерства оборони України залишити без задоволення. Постанову Рівненського окружного адміністративного суду від 15 січня 2016 року без змін. Головою чи суддів підписи судове засідання закінчено. Для Юрія Стріли та його захисників цей суд – справа не грошей, а принципу. Правозахисники та громадські активісти, які прийшли підтримати військовослужбовця, вважають, що цей судовий процес знаковий і бійцям, які зіткнулися з подібними проблемами, буде легше відстоювати свої права.